Борці змагаються на двох килимах. У поєдинку зійшлися спортсмени ваговій категорії 57 кілограмів. 14-річний тернополян Андрій Алєксєєв і Ілля Жураков із міста Краматорськ Донецької області. Спортсмени змагаються у двох періодах, які тривають по 2 хвилини. З рахунком 9-3 переміг тернополян Андрій Алєксєєв. Хлопець каже, вільною боротьбою займається 4 роки. Суперник був сильний і вдалося зробити пару гарних прийомів. Ілля Жураков розповів, чому програв. Я хотів пройти в ноги, але в мене не вийшло. Ще хотів взяти бедро. Ну, я його взяв, але мене потім перекатили. Суперник був важкий. Я не сильно скажу, що я програв, тому що він достатньо хороший. У ваговій категорії 32 кілограми зійшлися 10-річний Михайло Мазуркевич з Івано-Франківська та Віктор Вдовий з Молдови. З рахунком 9-0 перемогу здобув спортсмен з Молдови. Мені багато чого не вдалося, але я все ж виграв. Мені подобається цей вид спорту. Він найкращий. Спортсмен з Івано-Франківська Михайло Мазуркевич 2 роки займається вільною боротьбою. Хочу виграти, але не вдалося, та й наступний раз вдасться. Бо мені подобається такий вид спорту. Кожен день ходжу, борюся, відробляю, щоб вигравати. Заступник головного судді турніру з вільної боротьби Віктор Шандригось розповів про другий день змагань. Загалом до нас приїхали понад 20 команд з 12 областей України і 4 міжнародних команди. Це молодші юнаки і юнаки борці з Молдови, Білорусії, Румунії і Угорщини. Змагання проводяться серед молодших юнаків 2007-2008 року і серед юнаків 2005-2006 років народження. Змагання традиційні, вони проводяться в 7-й раз і кожен раз показує змагання, що географія збільшується і ці змагання стоять дедалі популярнішими не лише в Україні, але й за її межами. Богдан Боденчук, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.